селі три хори були. Три хори в селі. Молодіжний був чоловічий, навіть чотири, мішаний, так? А який драматичний гурток сильний був. Значить, ми вистави давали по всій області. От так село дуже працювало. В селі Запольщі був курінь молоді. Було 200 хлопців в цьому курені молоді. Мій стрійко був курінним молоді, так, Петра Михайлова. От. Соколи. Ну, організація ООН, вона працювала постійно, вона була підпільна організація. Просвіта, безумовно, була під керівництвом організації ООН. Так, також сильно діяла просвіта наша. Село дуже працювало.